Сьогодні на центральному ринку Тернополя огірки продавали по 18 гривень за кілограм, а помідори – по 10. Це на 2-3 гривні дорожче, ніж минулого тижня. Зниження ціни на ці овочі продавці не прогнозують. Навпаки, ближче до зими і взимку вони ще можуть подорожчати. Товар подорожчав тільки на цей типичний товар – огірок, помідори, яка теплиці вирощують, тому що опалюється газом, і воно подорожчало. А якщо, наприклад, Херсон, то він так і залишався, але вже подорожчав, там, ну, то вже такі остатки розкоші, знаєте, хто каже, що є там везуть з того Херсону, що чуть дешевше, бо то з поля. А якщо тепличний товар, то він вже дорожчає. Продають на ринках міста і капусту. Кілограм коштує 6 гривень. Гриби порівняно з минулим роком подешевшали, розповідають продавці. Шампіньйони сьогодні продавали по 16-18 гривень за кілограм. Стабільні у ціні фрукти. Яблука коштують в середньому 7-8 гривень, груші – 12-15. Продають на центральному ринку і мандарини – по 20 гривень за кілограм. На кожен сезон є свій товар. Там, наприклад, йшли персики, нектарини, потім виноград пішов. Тепер же йде мандарина. Але якщо добра мандарина, знає, теж вона треба, ну як, попит за гарною мандарину завжди є. Пані Галина овочами на центральному ринку Тернополя торгує місяць. Жінка має присадибну ділянку розміром 1 гектар у Зборівському районі. На ній вирощує картоплю, буряк, моркву, цибулю. Самостійно обробляти поле важко. Допомагають доньки і мама. У якості своєї продукції пані Галина впевнена. Бурячок по 3 гривні, ріпа чорна по 5, морква по 3, цибулька домашня по 3 гривні, картопля по 1.50 гривні. Картопля цього року дешева, урожаї великий, ринок перенасичений картоплею. Продавати за такими низькими цінами овочі не дуже вигідно, каже пані Галина. Їх собівартість ледь окупляється, проте підвищити ціну не може, адже покупців зараз і так не густо. Ну, якби підвищили ціну, покупці не мають грошей. Ціни на городину, зокрема картоплю, буряк, моркву і цибулю на центральному ринку стабільні. І підвищувати їх продавці поки не збираються.